Вітаю на нашому сьогоднішньому розборі. Знаєте, сьогодні ми зануримося в надзвичайно захопливу концепцію. Ми поглянемо на громаду не просто як на місце проживання, а як на справжню живу екосистему. Такий собі організм, що дихає і постійно розвивається. Це той самий простір, де глобальні суспільні структури та наші спільні щоденні дії, вони буквально переплітаються в єдине ціле. Тож давайте розбиратися, як це працює. Ось як ми побудуємо наш сьогоднішній маршрут. Спочатку з'ясуємо, що ж таке добробут громади взагалі, далі поглянемо на здоров'я та можливості, потім обговоримо освіту як головну рушійну силу, і наостанок поговоримо про найцікавіше – роль кожного з нас у цій великій екосистемі. Отже, частина перша. Що таке добробут громади або як нам визначити цю екосистему? Щоб рухатися далі, нам треба чітко зрозуміти одну річ. Громада – це набагато більше, ніж просто якась умовна крапка на географічній карті. Це надзвичайно динамічний простір. І існує він виключно завдяки людській взаємодії. Уявіть собі такий складний механізм, або краще сказати організм, який органічно об'єднує інфраструктуру, культуру, локальну політику і, звісно ж, наші спільні зусилля зі збереження природи довкола. І тут одразу виникає логічне питання. А що ж таке цей колективний добробут? Це точно не якесь абстрактне відчуття щастя в повітрі. Зовсім ні. Він вимінюється абсолютно конкретними, відчутними речами. Мова йде про реальний доступ до охорони здоров'я, до якісної освіти, загалом до тих ресурсів і можливостей, які необхідні людям для повноцінної самореалізації та участі в культурному житті. Тобто це цілком вимірювані показники. Якщо розкласти це поняття по поличках, то добробут логічно ділиться на дві великі гілки. З одного боку маємо об'єктивну якість життя. Це наш такий собі міцний фундамент. Сюди входять рівень доходів, якість медицини, санітарні умови, екологія. А з іншого боку – це спосіб життя. Це те, наскільки активно ми залучені у навчання, як ми працюємо, чи маємо простір для творчого розвитку і чи займаємось, скажімо, волонтерством. Тобто це такий ідеальний баланс між тим, що ми маємо як базу, і тим, що ми робимо щодня. Переходимо до другої частини нашого розбору – здоров'я та можливості, або ті самі життєво важливі елементи нашої екосистеми. Погляньмо на це під таким кутом. Збереження здоров'я в громаді – це надзвичайно багата суміш різних факторів. Це ж бо не лише організована медична допомога чи наявність сучасних лікарень. Це і регулярні заняття спортом на свіжому повітрі, і доступна міська інфраструктура, і навіть такі масштабні спільні ініціативи, як висадка дерев чи прибирання парків. По суті, збереження здоров'я – це справжнісінька командна гра, де критично потрібні зусилля і кожної окремої людини, і місцевої влади. Ключовий момент тут полягає в тому, що успішна громада не може просто пасивно існувати. Вона має бути таким собі потужним інкубатором можливостей. Вона повинна будувати дуже чітку, структуровану мережу для розвитку людей у абсолютно різних сферах. От подивіться на ці категорії. Це і центри позашкільної освіти, і гранти на мистецькі фестивалі для талановитої молоді, це і спортивна інфраструктура, і підтримка місцевих стартапів, і, звісно, заохочення волонтерських ініціатив. Громада просто зобов'язана давати інструменти для росту. А тепер третій блок нашої теми. Освіта як головна рушійна сила, наше фундаментальне коріння. Всі ми чудово розуміємо, що високий рівень освіти – це просто абсолютний каталізатор для інновацій. Це те, що впевнено рухає прогрес вперед. І матеріали, які ми сьогодні аналізуємо, виокремлюють три сучасні стовпи, на яких це все зараз тримається. По-перше, інклюзивна освіта. Це коли абсолютно всі діти, включаючи дітей з інвалідністю, мають рівні права і навчаються разом. Це просто життєво важливо для здорового суспільства. По-друге, це позашкільна освіта. Той самий простір, де діти розкривають свої таланти в науці чи мистецтві далеко за межами стандартних програм. І по-третє, дистанційна освіта. Цифрові технології зараз дозволяють вчитися будь-де і будь-коли, що робить цей процес неймовірно гнучким. І ось ми підійшли до фінального, четвертого розділу – роль кожного у громаді. Поговоримо про той самий мікрорівень. Тут є одна дуже потужна цитата, на якій варто зупинитися. Звучить вона так: «Кожен наш вчинок може мати велике значення для спільного добробуту». І знаєте, це не просто якісь красиві, пафосні слова. Це серйозне нагадування про те, що ця велика соціальна екосистема, яку ми сьогодні обговорюємо, вона ж не працює на автопілоті, спираючись виключно на якісь офіційні установи чи уряд. Ні, вона буквально фундаментально залежить від рішень і виборів кожної окремої людини, від наших щоденних дій. І що круто,
Навіть школярі вже зараз можуть реально і дієво змінювати світ навколо. Для цього зовсім не потрібні якісь мільйонні бюджети. Все починається з абсолютно базових щоденних кроків. Бути просто доброзичливим та підтримувати інших. Відповідально ставитися до довкілля, елементарно сортувати сміття чи намагатися менше використовувати пластик. Допомагати тим, хто цього конче потребує, наприклад, через волонтерство. Проявляти толерантність до людей з іншими поглядами. Ну і зрештою, не боятися відкрито обговорювати в школі нові круті ініціативи та стимулювати зміни. Лише 5 простих кроків, а який неймовірний, масштабний ефект. Що ж, ми завершуємо наш сьогоднішній розбір одним, але критично важливим питанням. Вся ця величезна екосистема добробуту завжди, абсолютно завжди починається з одного маленького кроку. Тож час замислитися, який внесок зробить кожен із нас саме сьогодні. Давайте залишимо це питання відкритим для роздумів. Дякую, що були поруч у цьому дослідженні.